Координатор проекту «Життя без меж» Олена Коваль розповідає, майстер-клас із гончарства проводять уперше. Його організували, аби підтримати матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Ми створили клуб під назвою «Жіночий клуб матусь, діток з інвалідністю є поруч». І ось сьогодні вже третя зустріч, в нас така тематична, ми стараємося зустрічі робити. У нас проходить майстер-клас по гончарству під назвою «Зліпи своє щастя». Шестеро матусь сьогодні мають можливість безкоштовно його відвідати, і свого роду для нас це така як арт-терапія, можна сказати, трішечки відпочинемо від своїх щоденних справ, якоїсь такої, скажімо, корисної інформації наповнимося, щось нове дізнаємося. За гончарним колом учасниця майстер-класу Зоряна Ігнатова виготовляє глиняний стакан. У цьому їй допомагає гончар з 8-річним стажем Руслан Рук. Спробуємо зробити стаканчик, так, разом. Тобто втілити наше задумане, так? Я допомагаю поставити руки, допомагаю пояснити, так, як працювати з глиною на гончарному колі. Минуло 10 хвилин і виріб готовий. Перший раз працювала з таким матеріалом, і він на диво такий дуже приємний в руках, і дуже таку відчуваєш зразу якусь таку релаксацію. Але ну трошки було важко, тому що я не розуміла, як, яким чином добре, щоб був майстер з боку, і зразу все поправляв і виправляв. Ну і, як бачите, вийшов ідеальний. Ольга Приймак виготовила із глини тарілку. Щоб ми разом підняли, щоб ми її не вигинали, не мучили. Хотіла завжди попробувати, і сьогодні така можливість. Якось так приємно, класно щось зробити самому. Наступний етап майстер-класу – розмальовування виробів за власним бажанням. У цьому жінкам допомагає керівник гуртка «Кераміка» Ольга Мельничук. Не обов'язково бути художником, тут можна і геометричні, можна крапочками розписувати. Це вже хто у кого яка фантазія, хто що собі, як хоче свій виріб прикрасити. Мама от захотіла зробити просто полосочки і крапочками, ну, де досить оригінальне, гарний такий стаканчик. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.